Доброго дня. Юрист, правозахисник Павло Дейненко. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Я розумію, ви за голову адміністрації, так? За заступником. Що? Іма приймали. А, просто пост прийшов. Ну це розпорядженням поліції, так? Чи? Я не знаю. Ви не знаєте, так? А хто у вас керівник групи? Просто чому цікаво, тут було перекриття дороги, багато вже міліції, преси, всього, але спецпідрозділів поліції не було. Тільки приїхав заступник голови адміністрації, одразу автобус поліції. Чому? Чим викликана така увага? Не знаю. А ви з Кропивницька? Так. Доброго дня! А можна поспілкуватися зі старшим вашої групи, офіцером там? Ну, ніхто не забороняє. З вами, так? Ні, я не старший. А хто, ви не знаєте? Не знаю, десь не йшов. Прошу, дякую. Доброго дня. Привіт. Юрист, правозахисник Павло Дейненко. Скажіть, будь ласка, хто у вас старша група, в кого можна запитати? Просто питань декілька цікаво. На остановці старший. А, на зупинці? Дякую. Звані майора, так? Що? Майора, а як прізвище, не підскажете? Кутузов. Кутузов? Кутуда. А ви з Кропивницького приїхали? Ні. Ні? Ну це ви цим автобусом, так? Так. Це, я так розумію, за... А це ви чи з району, з Маловиська? Так, з Маловиська, з району. Ага. Це вас на перекриття траси, чи просто за заступником губернатора послали? Заступником губернатора. А вам не вважається дивним, що тут була така гостра ситуація з перекриттям траси? Старшим балакайте, що я? Що я вам... Дякую.